Співробітники головного управління ДСНС України в Миколаївській області розповіли учням Кінецьпільської школи. У Миколаєві презентували довідкову інформаційну платформу з безоплатної правової допомоги «Вікі Легал Айд». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Доброго ранку! Співробітники головного управління ДСНС України в Миколаївській області поспілкувались із учнями Кінецьпільської школи про небезпеку тонкої криги. Зараз би хотілося акцентувати вашу увагу, що два дні назад в нашому районі виникла подібна ситуація. Приходили чотири чоловіки, на меншому 9 років, найстаршому 13 років. Приходили через річку Кодима і провалилися під лід. Бесіду про безпеку поводження на кризі рятувальники провели на прикладі. 10 грудня четверо підлітків йшли на тренування. Скоротити дорогу вирішили через річку Кодима, яка почала замерзати. Про те, як це сталося, розповів один з них. Ми пішли, постояли в одному місці, і я почав іти прямо і провалився під льод. Дуже почав кричати, звати хлопців. Мій друг Вадим був самим далі. Підбіг мій друг Максим. Наче мені ліг, наче вдавати руку простягувати, щоб мене витягнути. Потім найменший підбіг, і вони, виходить, в місті стали і провалились теж. Того дня у воді опинились всі четверо по черзі. Вийшло так, що найстарший подався спасати свого друга, та під час того, як він доставав свого друга, як він його дістав із води, провалився ще один другий друг, самий менший, якому було 9 років і який не вмів плавати. Хлопці витягали з води один одного. В результаті дій старшого із чотирьох хлопців, якому було 13 років, завдяки його холодній голові та його обізнаності по безпеці життєдіяльності, хлопці вибралися на сушу своїми силами та не постраждали. Свідком події став чоловік, що мешкає поруч. Він забрав підлітків додому, відігрів та повідомив їх батькам про те, що сталося. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. У Миколаєві презентували довідкову інформаційну платформу з безоплатної правової допомоги «Вікі Легал Айд». База створена за принципом Вікіпедії. Портал містить консультації з різних правових тем. Мета його створення – полегшити роботу місцевим центрам з надання безоплатної правової допомоги та підвищити юридичну грамотність населення. Кількість інформації працівники систематично збільшуватимуть. Раніше це була виключно внутрішня платформа для співробітників системи безоплатної правової допомоги. Тепер вона стає абсолютно доступною для широкого загалу, тобто кожен бажаючий зможе використовувати інформацію, яка в цій платформі міститься, для того, щоб дізнатися корисну для себе інформацію стосовно будь-якого питання правового характеру. Благодаря тому, що зараз ця система буде відкрита, завдяки тому, що зараз ось ця система буде відкритою, то в усіх населених пунктах наших, сільських радах, бібліотеках, котрі є нашими партнерами, є комп'ютери. І ті ж секретарі сільських голів, ті ж ОТГ можуть отримувати інформацію. І люди можуть отримувати там консультації без виїзду на початковому етапі для звернення до місцевих центрів. Тому це, я вважаю, це великий крок до того, щоб люди підвищували свою правову культуру і вирішували всі свої питання у правовий спосіб, а не корупційними зв'язками. Некорупційними зв'язками. І я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день», тож не перемикайтесь. Ну, а ми зустрінемося о 8:30. Залишайтесь з нами.